Пожежу на заводі «Дельта Вілмар» неподалік від ОПЗ повністю ліквідовано. На щастя, ніхто не постраждав. Нагадаю, у вівторок близько 20-ї години вечора сталося займання у компресорній виробничого цеху. Небезпека полягала у загрозі викиду аміаку та вибухів у цехах поблизу. Подробиці резонансної пожежі дізнавалася Катерина Банкова. Масштабна пожежа на маслопереробному заводі у Нових Білярах, неподалік Южного. У соцмережах ширяться однакові повідомлення панічного характеру. Начебто з заводу та прилеглих підприємств евакуюють людей. Менш ніж за годину пожежа охопила 1500 квадратних метрів. Во время всіх дій ми тримали зв'язок із адміністрацією, із МЧС. І якщо б была необходимость эвакуации населения, то у нас в поселке расставлены громкоговорители, люди были бы оповещены, а также с припортового завода, с соседних предприятий было договорено, если была опасность, то були б автобуси, було б обозначене місце масового збору для населення. Біля КП підприємства «Дельта Вільмар» автомобілі екстрених служб. У ліквідації пожежі брали участь понад 170 рятувальників, залучили 33 одиниці техніки. Пожежу локалізували за декілька годин. Горів цех з виробництва маргарину. Однак подія набрала резонансу через те, що неподалік розташований Одеський припортовий завод із запасами аміаку. Була загроза викиду аміаку та вибухів. Складність гасіння пожежі була обумовлена близьким розташуванням також інших виробничих цехів, безпосередньої близькості від залізної дороги, де розташовувались ємності, а також цистерни з рапсовим маслом. Витоку шкідливих речовин не сталося. Як повідомили в ДСНС, палала компресорна виробничого цеху маслопереробного заводу. Причини пожежі встановлюються. Загиблих і постраждалих немає. Катерина Банкова, Ігор Казанджи, 7 канал.